Якщо ми мали варіант, що коли ми об'єднаємося після 15 жовтня, то вступимо в міжбюджетні відносини тільки з 18 року. Зараз в проєкті закону України про державний бюджет України на 2017 рік є зміни до бюджетного кодексу статті 67, в якому сказано, ті, які відбудуться вибори у грудні місяці, входять в міжбюджетні стосунки, в права ОТГ, так скажемо, да? От, з 1 березня. Оце з 1 березня вибори відбулись, шановні, повний вперед. Об'єднання наше відбулося в 15-му році, пройшло воно, я скажу, не надто важко. Люди просили дві речі, це не забирати послуги адміністративні і щось таке, щось робити. Кажуть, робіть що-небудь. І реально, кажучи, ми щось таке робили і робимо, і я думаю, будемо робити, і перелік робіт, які ми робимо, і власне проєкт, який ми зараз реалізовуємо, як починаю переліковувати, сам забуваю. Бо дуже багато. Я робив інвентаризацію проєктів, які ми одночасно реалізовуємо, це більше 30. Процеси, які відбуваються, вони рухаються в правильному місці. Єдине, що коли йдеш по цій дорозі, виникають такі повороти або такі ями, яких просто не видно. Це, знаєте, як їдеш по воді і не бачиш, чи там є яма під низом, чи немає. І чи ти впадеш в ту яму, чи не впадеш. Але якщо нічого не робити і не йти тим шляхом, то ти і не виявиш тих ям і не побачиш, як, скільки тобі і чого треба для того, щоб ті ями залатати. Громада не дуже самодостатня, не багата. Я вважаю, що це мішний крок для того, щоб об'єднуватися, тому що ми, сама громада не дасть собі ради профінансувати всі структури, які є на території сільської ради. Затим майбутнє нашої держави. Якби ми зробили це років 20 тому, були б сьогодні майже на рівні Польщі. Я все-таки думаю, після того, коли вже в Іваничівському районі у нас відбулося частина об'єднання, є позитивний приклад, плюс сьогоднішній семінар, то рух до об'єднання буде прискорений.